незалежності наша держава добивалася дуже довго. І на даний момент вона воює за державу і за нашу незалежність. Ну, для нас це, знаєш, дуже багато. Це воля, як мінімум, і свобода. Думаю, що так. Давніше цінність була набагато менша. Зараз, думаю, для всіх вона стала набагато більша. Чудове свято. В мене з першого дня його, як встановилось, не міняється. І я знаю, що таке незалежність. Ні, воно в мене завжди було однакове. Для мене це таке свято, знаєте, як, ну, грубо говоря, як день народження нашої країни. День незалежності – це день, коли моя країна стала вільною і показала себе у світі. Очікую цього дня і думаю, що все буде гаразд. Звичайно, змінилося. Більш гостро відчувається саме слово «незалежність», воля, незалежність. Я думаю, для всіх. Це свято не тільки країни, а кожного свідомого українця і українки. І це не про одяг, не про вишиванку чи вишитий одяг. Це не про фото в Фейсбуці чи в Інстаграмі, це про відчуття. Про те, що ми зараз робимо в такий складний для країни час, це про донати, це про підтримку, про об'єднання і про жагу до перемоги. Для когось, може, і змінилося, для мене особисто ні, тому що я святкував це свято самого початку. Я ще пам'ятаю, як приймався акт про незалежність України. І тому для мене нічого не помінялося. Це свято в душі кожного українця, знаєте, патріота. І День Незалежності – це є те свято, яке допомагає нам зараз боротися проти нашого спільного ворога. Слава Україні!